На всі 100% 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму на всі сто на студійному годиннику у нас 7.43. І нагадаю, що ми працюємо наживо, наш номер 769240, код нашого міста 0512. Якщо будуть питання, або вони вже з'явилися, обов'язково телефонуйте, ставте їх до мене або ж до нашої спікерки. Сьогодні до нашої студії завітала організаторка екскурсії Яна Даведенко. Яно, вітаю тебе у нашій студії, давно вже не бачились. І не чули. Якось карантинна сприяє тому, щоб ми мали відстань один від одного, навіть в часі. Але вітаю всю аудиторію слухацьку з добрим ранком. Так, насправді, особливо тих, хто щойно долучився, так, заварюйте собі там каву чай, що ви любите, або просто випити водичку. І е, сьогодні будемо спілкуватись про символічних, е, символічність монументів, їх місце в, громад, е, в громадянському просторі, і в громадському, я так розумію, так, про причини і тенденції знесення монументів та пам'ятників яно. Е, звідки взагалі ось така ідея? І е, я так розумію, що. Це твоя авторська буде лекція, дискусія чи ні? Це моя лекція. Не можу сказати, що вона абсолютно авторська. Але так сталося, що важко не помітити зараз таку світову вже тенденцію, що пам'ятники почали руйнувати за останній місяць Це просто тренд. І тому, як не дивно, стало цікаво. Два питання: чому так сталося, що зараз це все відбувається масово, і чому пам'ятники ставили раніше? Тому що без одного питання не можна якби не поговорити про інше? Лекція, ну здавалось би, розповідати про пам'ятники нічого нового, але з іншого боку, як виявляється, ми дуже мало знаємо про монументи і чому їх встановлюють, хоча це той вид мистецтва, з яким ми найчастіше контактуємо, тому що він справді частина громадського простору, без них ніяк. І от якщо ви подумаєте, то зазвичай, хоча б раз на день, містяни бачать. Один або кілька пам'ятників, ніяк без цього, але ми вже звикли їх не помічати. Це такі частинки нашого світу, які якби є. Але ми про них згадуємо такі пікові моменти нашої історії. Ну вони нібито вже приїлися, так скажімо так, вже замилили око наше, тому ми їх дійсно сприймаємо вже як щось невід'ємне, але інколи дивуємося, коли не знаходимо їх на своєму місці. Ну, можливо, і так. Але от зараз е, в Штатах почався рух, який називається Чорні життя важливі, тобто проти расизму. І так сталося, що погроми переросли в іншу таку культурну площину, коли почалось переосмислення всієї історії цієї держави, коли видним діячам, які справді були піонерами державотворення Сполучених Штатів, стали закидувати расизм і через це. Е, Почалася велика дискусія, чи мають мати місце пам'ятники таким людям взагалі на вулицях і в містах світу. І, відповідно, частина активістів багато років боролась проти знесення або перенесення пам'ятників. Частина до цієї акції долучилась відповідно тільки нещодавно. і... Так сталося, що частина була дуже активними, тому деякі пам'ятники спалили, втопили, скинули або пошкодили. І от зараз такий запит у світі, тому що зі штатів це активно перекочувало в Європу, чи мають мати місце пам'ятники неоднозначним особистостям? А відповідно, якщо ми розуміємо історію, вона часто переосмислюється. Майже кожна особистість вона Так, З'являються якісь нові подробиці, так, невідомі раніше сторінки історії. Наприклад, і тут людина дійсно починає, що ось, наприклад, вона колись у своїй там молодості, юності, як зараз на Минко розповідає, що вона вірила цій людині, а пізніше зрозуміла, що ось вона не все знала про цю людину, і тому починається все переосмислення якраз. Я так розумію. Ну, зрозуміло, що о, мертвий себе вже не захистить, не спростує, щось що закидають як наклеп або як не наклеп, але от. Основні причини війни з пам'ятниками в Штатах. Колумб відкрив Америку, але він був причиною знищення мезоамериканської цивілізації, тобто глобальний геноцид місцевого населення місцевих народів. Але ось про цей факт, до речі, згадують набагато річ ніж про те, що він відкрив Америку. О, в Штатах можливо так, але ми знаємо Колумба як першого відкривача. Відповідно, президенти штатів, хтось був сином плантатора, відповідно, мав рабів, хтось був за расизм, хтось, ну так сталося, епоха була така, що частина південних сенаторів вони майже всі були власниками плантацій, Відповідно, навіть ті, хто хотіли послабити расизм або якось боролись з ним в державній площині, щоб життя, умови життя людей стали кращими. Але все рівно зараз їх роль переосмислюється дуже сильно. Чому так сталося? Зазвичай пам'ятники руйнуються, коли відбувається певний злам суспільний, тобто державний переворот або здобуття незалежності. І от зараз ми отримали такий суто новий феномен, коли не відбувається суспільних змін, тому що. Руйнування монументів не нове, але феномен масовості, стихійності і такої мобільності, коли дуже швидко це все поширюється, він, в принципі, то новий для нас, як для цивілізованої Європи, так і для інших країн. І тому от дивно, чому це відбулось зараз. Ну, радикальні зміни в суспільному устрої не відбуваються, але, от, можливо, от наші такі події, коли. Карантин, коли все ж суспільне життя завмерло настільки, що після того, як воно лише трошки позбавилось, відбувся цілий вибух. Ми отримали неймовірну кількість заряду енергії, яку пасіонері мають куди здітити. Тому що в Штатах зараз навіть зароджується, ну якщо не нова релігія, то дещо новий культ. Тепер навіть переосмислюється, чому, чому він буде виявлятися Ісус, або вже і Діва ]ся? Марія зображуються зі світлою шкірою. Це е, частина населення теж сприймає як расизм, і тому починається хвиля іконоборства 21-го століття, коли з храмів намагаються знову ж таки, активісти прибрати ікони і скульптури. А саме прибрати, ось ти зазначала, що ось е, ці пам'ятники так якраз їх руйнували. Uh, і тут якраз два варіанти: або їх прибрати, або їх руйнувати. Це ж насправді дуже різні речі. Uh, відповідно, якщо не відбувається uh, якогось офіційного діяння, тобто прибрати, люди намагаються зруйнувати. Те, Наприклад, що за просто заховати так, від людського ока, або ж у якийсь музей, тому що дуже там великий час вони простояли, люди звикли до цього, ну, і частинки історії, скажімо так. Оця дискусія триває в багатьох країнах. В Штатах хочуть повний демонтаж і зазвичай з руйнуванням, щоб людям якось відпустило. В Європі намагаються демонтувати. І от зараз цікава ситуація у Франції. Франція сказала: ми не приберемо жодного пам'ятника з вулиці. Наша історія неоднозначна, але це наша історія. Ми маємо з цим змиритися. Це цікаво а додаватися нові пам'ятники, будучи ні. Ну, Звісно, це процес постійний. От Про Францію дуже цікава історія. У них була Вандомська колона, гігантська колона, де зверху була скульптура Наполеону. Тобто, задумав її сам Наполеон. В 1810 році цю колону встановили. І по колоні, по. От... Всьому um, периметру такий барельєф, який розповідав про битву в Лейпсиді, тобто слава французького народу, але знову ж таки, це гімн імперіалізму, тобто завоювання чужих територій. Наполеон програв через 4 роки після того, як колону встановили, пам'ятник Наполеону зруйнували скульптуру. Знищили. Небагато прожив через 20 років. Знову пам'ять про Наполеона. Його нащадок встановив там нову скульптуру Наполеона. Знову ж таки, пройшло зовсім трошки, цю скульптуру зі страху, що її зруйнують, прибрали в інше місце. Третя скульптура, її знову ж таки встановлюють, починається а, Парижська комуна і скульптуру руйнують. Яно, а як щодо України? Тому що в Україні теж був такий період, скажімо так, коли руйнували пам'ятники місто за містом. Я думаю, що ти теж пам'ятаєш цей період а, і Миколаєва, зокрема. А можливо, навіть і була присутня, коли руйнували пам'ятник. Була свідком так у нас невдалого демонтажу тераруйнації. Тобто Ленінопад у нас теж був активний. Але от зараз в світі зазначають, що є е, тенденції, і от є країни. Uh, які ці тенденції задають, тобто українці задались питанням, а можливо, все почалося з нас, і це була така тенденція, яку породили саме ми, тобто країна трендсеттер Але насправді ні. Тобто, у нас це uh, шло класичним uh, шляхом: країна здобуває незалежність, переосмислює щось. І от в той момент, коли почався тиск з боку сусіда досить активний, реакція суспільства була. Вибуховано. Показати, що о, цей тиск буде мати спротив От в такий саме спосіб. Ну, пізніше ініціативу підтримала офіційна влада, і, відповідно, у нас о, оця боротьба з пам'ятника відбулася і на офіційному рівні, тобто частину справді демонтували. Тому от ситуація цікава. Встановлюються то пам'ятники початково, от важливий момент усього п'єдесталу, тобто місце, яке відділяє скульптуру від громадського простору. Початково це були жертовники богам, тобто туди ставили щось для вищих сил. І відповідно ця скульптура вона мала таке сакральне значення. Коли її починають руйнувати, тобто це повна десакралізація того, що є основою нашої культури і нашого суспільного договору. І от поки я готувалася до лекції, я знайшла чимало прикладів, чому скульптуру руйнували в античному світі. Тобто, переміна пантеону богів, зміна політиків, зміна влади, і от дуже цікавий випадок був в Греції і в Римі у цих державах, а в тис. 310 році до нашої ери був тиран в афінах Деметрій Фалерський. І от люди його не сприйняли як правителя, він втік. І за один день всі його пам'ятники їх було близько 360 зруйнували. Тобто деякі за пере... один день. переплавили, втопили, порубали. Але що цікаво, самий прекрасний момент, частину з них переплавили і зробили нічні вази, нічні горшки, щоб справляти природні потреби. Тобто пам'ятнику помстились настільки у цьому образу тирана, що використали ось такі от прийоми, ці горшки потім перепродувались дуже дорого. І оця традиція споплюження пам'яті, вона в давніх державах працювала досить довго. Не можеш покарати людину, покарай її образ. Ну і у даному випадку покрай її пам'ять, так? Тому що у когось пам'ять про цю людину, наприклад, там щось хороше залишилося, а у інших навпаки, так? Але насправді, коли таке відбувається, потрібно ставити собі запитання, наскільки ось це безпечно, так? Не демонтаж. Коли ось спеціальна група приїхала, демонтувала, і ні пам'ятник, ні люди не постраждали. А коли, наприклад, ось звалювали як у нас, тому що ось ці осколки вони якраз могли потрапити і в людину, тому що народу було немало. Ось про це, я думаю, варто задуматись. Насправді. В Штатах навіть з'явився сайт, де підключились науковці і. Написали поради, як безпечно валити пам'ятники, тобто, з точки зору науки, не будемо додавати інструкцію, тому що все-таки якщо щось демонтується, воно має відбуватися в рамках закону. От, поки я ось осмислювала те, чому і як руйнуються пам'ятники, мені здається, варто зазначити, що зло, якщо справді або якась провина, воно має каратися, поки людина жива і в рамках Якогось закону, цивілізованого пам'ятник цієї, люди, якої вже немає в живих, так вона ну просто нічого не відчує, цей пам'ятник. Ну, ми, е як народ, весь час, як суспільство, показуємо, що для нас важливо, тому ми пам'ятники встановлюємо. Коли пам'ятники руйнуються, ми показуємо відповідно, що наші цінності змінилися. Тому цей суспільний договір він існує, але зрозуміло, що кожна група населення вона не буває такою монолітною, щоб один пам'ятник викликав у всіх 100% повний захват. Зараз навіть кажуть, що, можливо, далі в майбутньому будуть створювати абстрактні композиції або якісь пам'ятки, які не будуть присвячені одній людині, а будуть присвячені події, образу, процесу. Але знову ж таки, ця тенденція. Не зараз закріпиться, тобто зараз ну, весь з світ часом. буде Яно, думати. У нас залишається менше ніж дві хвилини, одна хвилина, навіть півтори. Скажи, будь ласка, у якому форматі відбудеться ця лекція? Дискусія і коли? 17 липня я чекаю всіх о четвертій годині. Лекція буде проходити в музеї Веріщагіна в форматі дискусії. Тобто я розповім те, чому встановлюють пам'ятники. Буде якась візуалізація. Звісно, ми ж маємо у якому вигляді, тому що ж не тільки картини бувають, правильно? А, більша частина буде все таки матеріали з інтернету, фотографії, щоб ми подивилися на пам'ятники, про які ми говоримо. Яно, дякую тобі за цю інформацію. Насправді є ще про що дискутувати, так і ми це будемо продовжувати робити. І на цьому завершуємо нашу програму на всі 100». Сьогодні з вами була організаторка екскурсії Яна Давиденко, за операторським пультом Любов Таранта, ведуча Світлана Вовк. Будьте здорові та мийте ручки з милом. Всім па-па. 100% енергії ранку.